Всім здоров. Поки є час, буду робити зарядку. Покажу вам свою нову зарядку. Так, спеціально знімаю відео. Значить так, моя зарядка буде складалася з декількох раундів. Всі з яких я вам покажу. Так, перший раунд буде розігрівочний на прес. І так, наставляємо таймер. У нас є такий боксинг інтервал. Він буде відзначати таймер по часі. Так. Так, підготовка перед початком справи. У нас буде музичний супровід. І треба подіти екіпіровку. Так, перший раунд на прес ми будемо працювати з жилетом 18 кг. Так, включаємо музику. Тематика буде церковна музики. Три хвилини працюємо. Три хвилини, хвилину відпочиваємо. Thank you.
Після кожного раунду хвилину часу. Робим вправо на легені. Розтяжка. Це був вдох і тепер видох. Вдох. Видох. Вдох. Тепер у нас наступний раунд. Робота з м'ячиком. Тож жилет. Тільки ще на ноги. Треба вдіти по 1 кілограму обтяжувач. Так, наша екіпіровка для наступної вправи. Це кепка з м'ячом на резинці, ракушка і 2 насипних мішка по 1 кілограму. Музику ближче до нас. Так, включаємо таймінг на 3 хвилини.
Так, хвітка трошки мішає. Хвилина відпочинку. Скидаємо жилет. Тепер буде раунд пресу і знову раунд прыжків, але вже без жилет. Так, йдемо знову на прес, на другий раунд. Так, музику з собою. Так, хвилина знову на розтягування легенів. Так, 3 хвилини, знову прес.
фінал завершується. Знову робимо розтяжки. Беремо таймер, беремо зараз музику. Йдемо далі на роботу з файтболом, з кепкою, з м'ячком. Так, музика сюди. Але для наступної вправи ми вже не використовуємо жилет. Ми беремо такий типу еспандер з поясом. Це ж як став саморобний еспандер для тренування взривного удару. Баємо така у нас, от таке у нас оснащення на наступний раунд. Так, включаємо знову музику. Так, і таймер. Jesus.
Фух. Так, закінчився раунд. Знімаємо оснащення. Так. І остання вправа буде. Буде так само на зрив. Тільки там вже буде таймінг табата. Табата у нас виглядати наступним чином буде. Так. От така от програмка в плеймаркеті. Таймер табата. Значить так, 20 секунд працюємо, 10 секунд відпочиваємо. 8 раундів. Гантеля 5 кілограм. Десять секунд відпочиваємо.
Зараз буде останній 20 секунд. От і завершена срункова зарядка. Можна скидати ще по кілограму з них. Така зарядка. Взрив. Тренували і дихалку. На цьому в мене все. Всім дякую за перегляд. Дослухайте музику церковну.